ділові костюми, середній вік до 40 та ідеальне знання юриспруденції. Ось такий він, український детектив-антикорупціонер. Перше – це знання законодавства, потім другий тест – це загальні навички, general skills, потім вже ті, хто пройшли ці два кола, були допущені до психологічного тестування ММПІ і потім вже безпосередньо проводилася співбесіда. Новоспечений ловець хабарників Дмитро родом із Рівненщини. Йому 25. Переконує, той образ детектива, який малюють іноземні бойовики, із його роботою суттєво різняться. Пригодницької романтики у справах антикорупційних мало. Перед нами виступав агент ФБР. Він такий, ну, з виду простий чоловік, каже, ви фільм не дивіться, от він. Такий я, звичайний агент ФБР. Настав час, коли вже треба щось робити, коли досить чекати, що ми виберемо президента, ми виберемо депутатів, вони нам все принесуть. Ну, не буде такого. Сумлінно виконувати свої обов'язки. На тепер у антикорупційне бюро відібрали 70 детективів із майже 250, але присягу склали не всі. Поліграф вже прийшли майже всі, а спеціальну перевірку не всі пройшли, тому на сьогоднішній день призначено тільки 25 осіб, будуть мати можливість приступити до розслідувань, але зараз вони проходять тренування до кінця вересня. Поки що в кабінетах антикорупційного бюро пахне старими меблями і пилюкою, але аж ніяк не роботою. Відомство має запрацювати вже у жовтні, принаймні таке обіцяє його очільник. Але гальмують процес депутати. Бюро не може запрацювати, допоки не створять антикорупційну прокуратуру. Її має сформувати спеціальна конкурсна комісія із 11 членів. Проте Верховна Рада своїх представників до неї так і не делегувала. Це має бути 7 представників до комісії, яка шляхом відкритого конкурсу повинна обрати головного антикорупційного прокурора країни та сформувати спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Теж сподіваюся, що це відбудеться цього тижня. Закон про антикорупційну прокуратуру набрав чинності ще 2 місяці тому. Нове відомство має бути незалежним, не підпорядковуватиметься нікому, навіть Генпрокуратурі. Воно погоджуватиме дозволи на затримання корупціонерів. Лише після цього їх можна буде затримувати. Сергій Барбо, Максим Петраков, 5 канал.